Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов, а зараз коротко про головне у випуску. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» не зафіксували злочинів під час парламентських виборів. Перекриття проїзної частини на вулиці Адміральській перенесли. Шаблістка з Миколаєва Ольга Харлан виграла золоту медаль на чемпіонаті світу. Станом на 18.00 Центральна виборча комісія опрацювала 68% протоколів з виборчих дільниць Миколаївської області. За попередніми даними, на всіх 6 округах лідирує партія «Слуга народу». Понад 135 тисяч виборців, а це 53%, проголосували за цю партію. За партію «Опозиційна платформа за життя» проголосувало близько 46 тисяч виборців області. Третє місце із 5% голосів посідає партія «Батьківщина». Понад 12 тисяч голосів виборців отримала партія «Європейська солідарність». 8,5 тисяч – партія «Радикальна партія» Олега Ляшка. За партію «Опозиційний блок» проголосували 8 тисяч виборців області, а за партію «Сила та честь» – 6. У виборчих округах Миколаївської області приймають протоколи з дільничих виборчих комісій. Наші кореспонденти побували на 3 округах, які розташовані в обласному центрі. Ніна Корецька, голова дільничої виборчої комісії, зайняла чергу у 2-й годині ночі. На виборах працює 20 років. Каже, такої черги ще не бачила. Ми сидимо і здіваємося над людьми. Так, ми сидимо, знущаються над людьми, а в нашому віці. Наш вік у пошані, тому, звичайно, тяжко. Ми за списком 65-ті. Я хочу сказати, що чому такі труднощі? Людей набрали ненавчених. Наповнюють комісію людьми, які вперше чують слово «вибори». А вже про те, як заповнювати документацію, вони тим паче не знають. На 127-му одномандатному окрузі за 12 годин прийняли 40 протоколів. Голова ОВК Олена Домарацька говорить, багато часу займає зачитування протоколів. Також є незначні помилки в протоколах. Порушення були дуже мілкі такі. Дуже неуважно працювали комісії, коли видавали бюлетені. Не там розписувались. Приходив виборець, а за нього вже хтось розписався в реєстрі видачі бюлетені. Були сигнали, що на бюлетенях і на списках виборців сидить один чоловік. Це неможливо. На 128-му окрузі теж черги. 75-річній жінці викликали швидку. В приміщенні спекотно. В коридорі адміністрації сплять правоохоронці. Ми приїхали о 5 ранку. Тут люди сиділи ще з першої години ночі. Тут жінці стало зле. Приїхала швидка, відкачали її і забрали, бо ще б трішки вона померла б. Всі інші, ну просто, ви розумієте? Нам сказали, до 3-ї години ночі ми всіх приймемо. Дмитро Войченко, голова одномандатної виборчої комісії 128, говорить, з технічними помилками було близько 10 протоколів. Це сповільнює роботу. Ось список, приймаємо у них пакет документів. Приймаємо протокол, перевіряємо, вносимо в систему вибори. Якщо нам система показує, що протокол вірний, ми проголосуємо за нього та відправляємо людей додому. Якщо б люди не робили помилок, ми б вже, мабуть, все закінчили. Да. Все із-за того, що помилки робляться, і потрібно викручуватися з цих ситуацій, все пересчитувати. Вони приходять дважди, відвлікають нас, ми заново все зачитуємо. На одномандатному округу 129 черга просувається швидше, ніж у попередніх округах, але вона є. Ми вже велику частину тут провели, але черга наша так і не просувається. Ми 58-ми, а зараз тільки 45 людей пройшло. Багато пропускали людей з Вітерського району та з сільських селищ. Справа в тому, що затримка йде у прийомі протоколів, це прикрі помилки членів ДВК. І це помилки не по цифрах, бо цифри в 90% більше навіть сходяться. Йдуть прикрі помилки в оформленні протоколів. Протоколи оформлюються неналежним чином. Станом на 15.00 на всіх виборчих округах триває прийом протоколів. Залишаються черги. На 130-му округу оброблено 54,7% протоколів. На 131-му оброблено 100%. Порушень немає. А голова одномандатного виборчого округу номер 132 Віктор Можаєв від коментарів відмовився. Ніна Булах, Василь Філімон, новини UA Миколаїв.
Спостерігачі від громадянської мережі «Опора» в день парламентських виборів 21 липня не зафіксували виборчих злочинів. Втім, зафіксували низку адміністративних правопорушень. Про це під час прес-конференції розповів координатор громадянського спостереження «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий. Можу підсумувати, що на день голосування порушення, вони не стосувалися кримінальних злочинів, виборчих злочинів, вони більше стосувалися тих подій, тих дій, які або взагалі не встановлена відповідальність, або встановлена адміністративна відповідальність. Тому з цього ми можемо зробити висновок щодо демократичності процесу вчора, 21 липня, і те, що вибори, в принципі, вони не були споплюжені результати тим чи іншими кримінальними злочинами, якраз тими злочинами, які мають найбільший вплив на волевиявлення виборців. Серед порушень – запізнення з відкриттям низки дільниць на 132-му виборчому окрузі. Там не встигли проставити штамп, вибув навпроти імені одного з кандидатів. Це вимушені були, комісія повинна вимушена була йти на такі порушення, якраз ці порушення і не мали відповідальності. Але якби вони не постачили ці позначки, це вибор не проставили ці позначки, виборчі бюлетені були визнані недійсними, тому вони не могли цього дозволити і виходили з точки зору пріоритетності. Явка виборців на голосування знизилась у порівнянні із виборами президента, говорить Дмитро Баштовий. І ми пов'язуємо все ж таки з одною з причин, що 21 липня якраз і стосувалася низької явки щодо людей, які виїхали, людей, які на відпочинку. Ми проводили інформаційну кампанію, так, але можливо вона була недостатня, а можливо тут просто з точки зору було дуже незручно людям, які відпочивають, йти на дільницю, яка знаходиться за декілька кілометрів в відповідному курортному селі. На 15-ту годину 100% бюлетенів пораховано на 131-му виборчому окрузі. Відомі результати. 131-е місто Вознесення вже опрацювало 100% протоколів, то там з значним відривом також вже переміг Артем Чорноморов, який є висуванцем «Слуги народу». По іншим, поки найгірше от Первомайську 30%, в інших 50% приблизно. То наразі перемога і ведуть по результатам висуванці від «Слуги народу». По партійній складовій, на жаль, поки не можемо сказати, тому що відповідно до нашого ПІВІТІ ще опрацьовуються комісії. Станом на 16-ту годину по округах на Миколаївщині опрацьовано таку кількість бюлетенів. 127-й округ – понад 44%, 128-й – понад 67%, 129-й – понад 56% бюлетенів, 130-й виборчий округ – понад 51%, 131-й – 100%, 100%, 132-й – майже 42%. На Миколаївщині поблизу села Рівне Очаківського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобілю ЗАЗ не впорався з керуванням. Легковик виїхав на узбіччя та перекинувся. Травмувалися шестеро людей, четверо з них – діти. Жінка та наймолодша донька 2018 року народження знаходяться в тяжкому стані. Троє інших дітей відпущені на амбулаторне лікування. Водій не зазнав значних ушкоджень. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами, які керують транспортним засобом». Дитинка з найважчими травмами, була півтора годика у урочки, була відправлена в обласну дитячу лікарню на Миколаївській 21 для надання висококваліфікованої допомоги відповідно до тих травм, яких вона направлялася нам, викували на себе реанімобіль, транспортувалася вона сам спецтранспортом. А скажіть, будь ласка, а всі інші в якому стані зараз? У Миколаєві поліція затримала військовослужбовця, якого підозрюють у розбійних нападах на жінок. Чоловік перебуває на контрактній службі, на жінок нападав у перерві між виконанням службових обов'язків. 24-річний військовослужбовець на мопеді під'їжджав до жінок та, погрожуючи пістолетом, забирав особисті речі. Оперативники управління карного розшуку затримали чоловіка одразу після нападу на дівчину на проспекті Героїв України.
зловмисника доставили до центрального відділу поліції. Наразі, за вказаним фактом, слідчим підрозділом розпочато кримінальне провадження за ознаками 42 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбій, вчинений особою, яка вчинила раніше тяжкий злочин. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Наразі досудове слідство по справі триває, вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та незабаром судом йому буде обрано запобіжний захід. У зловмисника правоохоронці вилучили майно постраждалої особи, а також мопед, на якому він той пересувався після вчинення кримінальних правопорушень, пістолет та балаклаву. Слідчі встановлюють причетність затриманого до аналогічних злочинів на території Миколаєва та області. Валентина Гурова, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві за адресою космонавтів 98 третій рік поспіль мешканці багатоквартирного будинку вимагають від влади надати їхньому помешканню статус аварійного та виділити гроші на ремонт. Чому люди бояться жити у власних квартирах, бачили кореспонденти ЮА Миколаїв. Космонавтів 98, третій під'їзд. Від 3 до 5 поверху тріщина через весь будинок, частково зруйнований дах. Тетяна Кусова проживає тут 74-го року. Каже, працівники комунального підприємства «Гуртожиток» час від часу навідуються в будинок, підмащують мікротріщини та ставлять відмітки. От такий невеличкий кусочок цієї криші нам 2,5 тисячі треба, а у сусіда там взагалі до 5 тисяч, і ще там дві квартири, ну, в общем, повністю п'ятий етаж весь протікає. І ми не знаємо, що з цим робити. Все це за наші, звісно, гроші, але воно все розлазиться. Світлана Серафім каже, живе в одній з найнебезпечніших квартир на 5-му поверсі. Тріщини маскує під шпалерами. Одна з них на стелі. Говорить, вони збільшуються у розмірах. Ночі, днем буває навіть дверця тарабанит в стінки. Движение, наверное, идет, вот плиты или я не знаю чего там, прямо тарабанит, слышишь дверца, как вот при землетрясении. Небезпечними мешканці будинку вважають також сходи, які зараз на підпорах. Ми хотіли розшукати ці сліди аварійності цього дому, щоб доказати, що він ще тоді, це ще при Радянському Союзі, що він тоді вже був признаний аварійним, але ми цю документацію, нам не дали доступу до цієї документації. Ми робили запрос, ми її так і не знайшли. Галина Портянко говорить, з 2016 року з колективними зверненнями щодо ремонту звертались до міського голови Олександра Сінкєвича, його заступників, в департаменти та до народних депутатів. Це був винос мозку. Винос мозку. Але ми це зробили, департамент ЖКХ заставили, вони заказали цю проєктну документацію, кошторисну документацію, зробили експертизу, ми добились, вона у нас є, від 27-го проєктна експертиза є, від 27 березня цього року. Кошторис зробили, однак гроші з міського бюджету не виділили. Йдеться про 3 мільйони 16 тисяч гривень. Департаменту було повторно написано, направлено листа до департаменту фінансів щодо внесення змін до рішення виконавчого комітету, яке було прийнято в січні 2019 року. На виконавчому комітету дана адреса знову не прийшла. Мешканці будинку кажуть, будуть гуртом іти на засідання виконкому та на сесії міськради. В під'їзді, де руйнуються стіни, 80 квартир. Основна мета, щоб вони включили це питання на ісполком городського совєта, щоб утвердили проведення капітального ремонту, включили в кошторис міста нашого Миколаєва, проведення капітального ремонту по адресу космонавтів 98 в 19-му році, а не в 25-му, коли нас тут завали. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. Перекриття ділянки проїзної частини вулиці Адміральської від Лягіна до Соборної переноситься на тиждень. Про це повідомив начальник будівельного майданчика на площі Соборній Геннадій Кіосе. На сайті міської ради розмістили повідомлення, що з 22 липня дорожній рух на ділянці навпроти площі Соборної буде перекрито. Але цього не відбулось. Конкретно таких нічого не затормажує. Якраз ми к цьому конкретно нічого не загальмовує. Якраз ми до цього підготувались. Зараз ми розставимо знаки. І чекаємо, щоб тиждень вже люди знали, що от рівно через тиждень ми готові почати. Якраз люди звикнуть, що буде перекрита дорога. Ми попередили всіх.
Геннадій Кіосе розповідає, про які саме комунікації йдеться. Перша точка переходу електроенергії. Ось це фекальна каналізація, зброс. Також необхідно під'єднати зливові стоки. Ці роботи входять у проєкт реконструкції площі Соборної. Нам потрібно 1,5-2 тижні, щоб воно було в асфальті, щоб ми пішли та пустили рух, усе. Всі роботи на цій ділянці виконує підрядна організація ВАТ «Пікстрой». Поновити зрізане під час проведення комунікації асфальтне покриття за умовами договору має ця ж компанія. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Благодійний майстер-клас для мам, які виховують дітей з інвалідністю, відбувся у Миколаєві. 12 жінок під керівництвом професійної кондитерки навчалися готувати капкейки. Ірина Варзар – мама 6-річного хлопчика. Жінка досі у декретній відпустці. Доглядає за дитиною з інвалідністю. Про майстер-клас дізналась із соціальних мереж. Сьогодні вперше приєдналася до цього колективу. Каже, здебільшого привабила можливість спілкування з жінками, які виховують таких самих дітей. До того, як я знайшла цей фонд, мені здавалося, що я одна в цьому світі. Я виходжу до суспільства і там, як вам сказати, не сприймають наших дітей так, як хотілося. Ось тоді я зрозуміла, що я не одна, що є колектив, який тебе підтримує, який покаже, що життя може бути кольоровим, не дивлячись ні на що. Я люблю випікати. Так, часто роблю тортики різні, але не в таких масштабах, як капкейки. Ні, це мій перший досвід з такими тістечками. Перша у колективі та на подібному майстер-класі і Ірина Махиня. У неї двоє дітей, молодший син з інвалідністю. Вільний час жінка витрачає, аби навчитись робити тістечка для своїх близьких. Для мене це дуже важливо, тому що я з дитиною вдома. Окрім садочка та центру реабілітації. Ми весь час з ним вдома, тому для мене дуже важливо. А смаколики, він у мене полюбляє солоденьке, як, мабуть, і всі діти. Я вдома часто роблю, але не наскільки професійно. Таких, як обидві Ірини, у майстер-класі беруть участь 12 жінок. На благодійних засадах випікати капкейки їх навчає професійна кондитерка Ірина Чернова. Безкоштовно працювати з цими мамами погодилась тому, що в її родині теж є діти з інвалідністю. Великі молодці, тому що я дивлюсь, буквально показав, що робити, а дівчата підхоплюють. Вони дуже веселі, завзяті, сприймають все одразу. Сьогодні ми робимо капкейки з крем-чізом, декоровані фруктами. Всередині теж фруктова начинка. Шоколадні з чорною смородиною, ванільні з малиною. Це дуже смачно. Майстер-клас для особливих мам. Так назвала свій захід організаторка зустрічі Валентина Ткаченко. Благодійний фонд «Доброта та довіра», який вона очолює, залучає жінок, які виховують дітей з інвалідністю, до акцій, концертів тощо. Родин при фонді більше, ніж 12, тому учасниць обирали рандомно. Це було, як завжди, оголошення з інформацією, що та коли відбуватиметься. І для того, щоб взяти участь, були певні правила. Тобто це не було «я хочу прийти та поспілкуватись про наболіло». Це мали бути ті мами, які хочуть навчитись професійно це готувати, але у них немає фінансової можливості відвідати подібні майстер-класи. Протягом 3 годин жінки випекли близько 100 капкейків. Поетапно створювали тістечка з різною начинкою та декором. Свої міні-торти забрали із собою. На осінь Валентина Ткаченко готує нові проєкти. Зокрема, планує поставити інклюзивний мюзикл, акторами в якому стануть ці мами та їх діти. Марія Савицька, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. На цьому у мене все. Бажаю гарного вечора. До зустрічі.